Монументальне мистецтво цілої області в одному веб-архіві. Команда дослідників створила мапу з координатами сотень віддалених архітектурних об'єктів Житомирщини, які досі не потрапляли в жоден об'єктив. Карта пам'яток вже встигла стати своєрідним путівником для туристів. Де і як шукати забуте мистецтво, дізнавалася Анастасія Старовойт. На архівній фотографії бачимо святкування 9 травня, стоять школярі. Ну, в принципі, можна побачити, що пам'ятник зберігся у своєму первозданному вигляді. Де саме розташовується цей пам'ятник полеглим воїнам Другої світової, Євген довго не міг знайти. Допоміг випадок. На виставці, де представлена світлина цього монумента, зустрів художника і скульптора, який його створив. Так само довго шукав і ось цю мозаїку кінця 60-х. Про цю роботу я дізнався, працюючи в обласному архіві Житомирської області. Її цікавість в тому, що ці герої на роботі, вони виглядають трохи як гості з інших країн. Вони, ну, як для мене, вони трохи схожі на жителів Ефіопії. І це досить нетипова ситуація. Ці пам'ятки – лише частина дослідницького проєкту, якому фотограф Євген Нікіфоров присвятив чимало часу. Мозаїки, вітражі, монументи та інші архітектурні об'єкти Житомирщини періоду 60-х-80-х років. Усе це Євген знаходив в архівах, наносив на карту, а потім проїжджав помічені точки. Та не все знайдене в архівах збереглося досі. І основною причиною зникнення робіт є недекомунізація, тому що в Житомирській області дуже рідко зустрічаються роботи, це просто одиниці, коли ці роботи пов'язані з пропагандою комунізму. Основна причина зникнення робіт – це ремонти, це неуважне ставлення місцевих жителів до монументальної спадщини. Те, що лишилося, а це понад півтисячі об'єктів, стало основою для сайту «Монументальні пам'ятники пізнього модернізму Житомирщини». Це відкрита електронна база даних, якою з легкістю користуються туристи і поціновувачі такого мистецтва. Кожна точка – це певний об'єкт монументального мистецтва в області. Я вирішив розбити ці точки різними кольорами. Зелені – це ті, які знаходяться в гарному стані, жовті – які потребують реставрації, сині – це ті, які частково зникли, і ще будуть червоні – це ті роботи, яких вже немає. Євген каже, хоче показати людям, що в них завжди є доступ до аналога музею «Просто неба». В особистому архіві він має дослідження і фото з усіх регіонів країни, які в майбутньому можуть поповнити веб-архів монументального мистецтва. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов. Новини. Телеканал «Інтер».